Кількість користувачів в нашому сервісі постійно зростає. Ялки-палки, тепер треба це згадати. Це все дає нам змогу прокачувати свої хардскіли. Ну, побач, це було добре. Мабуть, це я опущу. У команди CRM є багато продуктів. Підказ. Да, я то і кажу, в нас багато відділів. Для нашої команди найголовнішим є клієнтоорієнтованість та бізнесовість. Костян, не роби такі очі, це страшно. Привіт. Це відео про те, як працює український райтхедінговий сервіс «Уклон». Мене звати Костянтин Волочан. Я займаюся тестуванням внутрішніх продуктів CRM-команди. Моя мета – забезпечити і покращити тестування та надавати якісний продукт для наших внутрішніх користувачів. Мене звати Артем Арменчу. Я продуктовнер команди CRM. Команда відповідає за розробку внутрішніх продуктів та підтримку внутрішніх користувачів. Мене звати Георгій Кузьменко, і я відповідаю за те, щоб втілювати у життя все те, про що сказали мої колеги. Саме за технічну сторону деталей імплементації. Оскільки наш продукт внутрішній, ми часто спілкуємося з командами, які створюють інші системи. І нам треба гарно розуміти, як вони працюють. Тому це не дає заскучати аж зовсім ніяк. Основна специфіка продукту полягає в тому, що усі наші користувачі знаходяться від нас на відстані витягнутої руки. Це, безперечно, є дуже великим плюсом для нас, тому що ми можемо дотягнутися до нашого користувача в контексті інтерв'ю, валідації гіпотез та тестування. Команда CRM є багато продуктів. Серед них можна виокремити основні. І самим великим продуктом для нас є продукт тікети. Тікети охоплюють весь функціонал, з яким працює контакт-центр. Будь-то зрив замовлення, компенсація на замовлення, скарга користувача, загублені речі і так далі. Другим основним продуктом є фідбеки. Коли кожен користувач оцінює замовлення, створюється фідбек і потрапляє до нас у внутрішню систему. А відділ контакт-центру також обробляє цей фідбек. У цьому їм допомагають певні алгоритми пріоритизації та автоматизації, які були розроблені разом з іншими внутрішніми командами. А також маємо такий великий продукт, як Notification Service. Цей сервіс або продукт відповідає за відправку транзакційних або системних повідомлень. Це можуть бути пуш-повідомлення, TCP-повідомлення, SMS або Viber. Хотів би собі себе додати про те, що в нас є не такі масштабні проекти, але досить важливі. Це проекти Phone Masking, чати між райдером та драйвером, сторізи, корпоративний напрямок. І це далеко не повний список, над чим ми працюємо. Те, що бачить користувач у мобільному райдерському або драйверському додатку, це тільки UI-частина. За лаштунками цього є дуже багато продуктів, які працюють на бекенді, і одним з цих продуктів є CRM. Ми будуємо свою систему на мікросервісах та дотнеті. Для спілкування між мікросервісами ми використовуємо Batch Kafka. У якості бази даних ми використовуємо PostgreSQL. Також використовуємо Redis та MongoDB, але в принципі ми не обмежені тільки цим стеком та можемо вибирати той інструмент, що більше нам підходить. Для управління інфраструктурою ми використовуємо GitOps підхід. Щодо розробки, у нас у кожного є свої задачі, але в принципі усі розробники залучені в контексти інших людей, тому ми можемо заміняти одне одного, якщо у цьому є потреба. І робимо це для того, щоб бути максимально залученим у контекст, та у разі виникнення якихось нюансів максимально швидко це вибрувати. Що це нам дає як тестувальникам? Ми також з цими технологіями будемо працювати. Тобто реляційні і нереляційні бази даних, Kafka, веб-сокети, синхронні і асинхронні запити, тестування API, тестування вебу. Це все дає нам змогу прокачувати свої хардскіли. За кожною командою в нашій компанії закріплені певні метрики, на які ми маємо впливати та які ми маємо регулярно покращувати. Основною метрикою для команди CRM є відсоток автоматизованих тікетів, а також ми постійно працюємо над зменшенням втрат на комунікації. Кількість користувачів в нашому сервісі постійно зростає, що в свою чергу призводить до збільшення навантаження на систему. З точки зору архітектури нам доводиться проєктувати систему так, щоб це урахувати та принаймні мінімізувати певні проблеми, які можуть виникнути на продакшн. У нас є спільний виклик разом з усією компанією – це експансія на нові ринки. Інтеграція з новими партнерами – це завжди стає для нас викликом, і, в принципі, в цьому ми прокачались до досить високого рівня і робимо все досить швидко і якісно. На поточний момент у нас в команді є техлід разом з командою бекенд-девелоперів, фронтенд-девелопери разом з людьми, responsible QA з командою тестувальників, бізнес-аналітики, дизайнер, інженерінг-менеджер та продуктовник. Що нас в команді поєднує, так це відповідальність. У нас в команді є спеціалісти різного технічного рівня, але вони всі точно знають, що вони роблять, і ми прагнемо робити це ще краще.
Для нашої команди найголовнішим є клієнтоорієнтованість та бізнесовість. Потрібно не лише виконувати задачу, а розуміти, навіщо ми її робимо, та за можливості пропонувати альтернативні рішення. В нашій команді ми завжди за діалог. В нас є місце для здорової критики та для впровадження нових ідей.